Канцлер Німеччини пан Шольц вчора сказав про вторгнення Росії в Україну, що Європа такого не бачила 75 років. І це правда. Але це не вся правда. Це не просто вторгнення Росії в Україну, це початок війни проти Європи, проти єдності Європи, проти елементарних прав людини в Європі, проти усіх правил співіснування на континенті. Проти того, що європейські держави відмовляються ділити саме кордони, ділити кордони силою. Вже другий день міста нашої держави зазнають ракетно-бомбових ударів. Танкові колони та авіанальоти максимально схожі на те, що Європа вже давно бачила під час Другої світової війни. І про що говорила ніколи знову. Але ось це є. Знову є. Зараз. У 2022 році, через 75 років після завершення Другої світової війни. Впевнений, ви це бачите. Ви всі. Вся Європа. Але ми не бачимо вповні, що ви збираєтесь з цим робити. Як збираєтесь захищати себе, коли так повільно допомагаєте нам в Україні. Перелічу, що вже відбулося. І за це ми дякуємо. Секторальні санкції – США, Канада, Велика Британія, Євросоюз, Австралія та Нова Зеландія – ввели саме такі секторальні санкції проти Росії. Зокрема, проти всіх найбільших банків, проти найбільших російських підприємств, проти доступу Росії до західних технологій. Але російські танки все ще стріляють по житловим будинкам в наших містах. Бронетехніка все ще атакує, в тому числі, цивільних людей, звичайних громадян України. Європа має достатню силу, щоб зупинити цю агресію, щоб далі очікувати від європейських держав. Анулювання віз для росіян, відключення від Свіфту, повна ізоляція Росії, відкликання послів, нафтове ембарго, закриття неба. Сьогодні все це має бути на столі, бо йдеться про загрозу нам, всім нам, всій Європі. Ще можна зупинити агресію. Треба діяти без зволікань. Діяти можуть і звичайні люди. Я впевнений. В кожній країні світу, в кожній країні Європи. Виходьте на площі своїх міст і вимагайте миру для Європи, миру для України, зупинки цієї війни. Виходіть на площі і требуйте окончання війни. Це наше право, це ваше право. Коли бомби падають у Києві, це відбувається у Європі, не тільки в Україні. Коли ракети вбивають наших людей, це загибель всіх, всіх європейців. Вимагайте більше захисту для Європи, більше захисту для України, як частини демократичного світу. Поки державні інституції Європи не поспішають з реально дуже міцними рішеннями, кожен європейець у своїй столиці може вже прийти у наше посольство і запропонувати свою допомогу. Вимагайте також від своїх урядів, щоб Україна отримала більше. Більше фінансової, більше військової допомоги. Бо ця допомога – це допомога вам, допомога Європі. Ви самі собі допомагаєте. Якщо ви в Європі маєте бойовий досвід і не хочете дивитись на нерішучість політиків, ви можете вже прибути до нашої держави і разом з нами захищати Європу. Де це зараз дуже потрібно. Вас уже шантажували газом, вас уже принижували, вас уже хочуть розколоти і поділити так само, як намагаються поділити сьогодні Україну. Захищайте себе так само, як ми захищаємо себе. Хочу ще раз обратитися к президенту Російської Федерації. По всій території України йдуть бої. Давайте садитися за стол переговорів, щоб остановити гибель людей. А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!